Черкаській обласній лікарні хірурги провели операцію за відсутності електроенергії. Як повідомили в закладі, на відмінно спрацювала команда відділення інтервенційної радіології на чолі з завідувачем Дмитром Паляничком. За його словами, суть такого втручання в тому, що воно має бути проведене максимально вчасно і швидко. Інакше клітини серцевого м'язу будуть прогресивно гинути щохвилини. Найліпше прооперувати людину в перші 2 години після нападу. Хірурги провели ургентну операцію завдяки джерелу безперебійного живлення. Нині життю пацієнта нічого не загрожує.